5 років тому життя Миколи Магомета докорінно змінилося. Колишній приватний підприємець, раніше менеджер у зернотрейдерських компаніях, став викладати в школі. Відгукнувся на пропозицію знайомої і опанував професію вчителя трудової дисципліни і креслення. Микола Андрійович із задоволенням спілкується з хлопцями, передає їм свій досвід і знання. А також навчає їх бути патріотами своєї країни, свого міста. Про патріотизм і наскільки це поняття важливе, особливо сьогодні, вчителю є що розповісти. Адже саме через нього і бажання справедливості він у віці добре за 50 знов став солдатом. Микола Магомет у 79-му році 3 місяці до поранення провів в Афганістані. Микола Андрійович ретельно спостерігав за перебігом подій на Київському майдані. У буремні дні протистоянь сам у столиці не був. А от в Миколаєві чи не кожного дня приходив разом з сином на майдан місцевий. Активно брав участь у розбудові блокпостів навколо міста. І коли почались кримські події, а згодом і сепаратистські прояви на Донбасі, звертався в усі добровольчі батальйони, аби вступити в їх ряди. Відмовляли. Не влаштовував вік. Аж поки не почув про створення батальйону «Фенікс» на базі 79-ї бригади. У військкоматі кандидатуру чоловіка узгодили, згодом полігон, де тривали навчання, а за 1,5 тижні Миколу та ще 30 військових відправили на докомплектацію 1-го та 2-го батальйонів 79-ї аеромобільної бригади, яка в той час почала втрачати на війні людей. Микола Магомет добре запам'ятав 28 серпня 2014 року, коли бригада виїжджала на схід. Цей день став для нього своєрідною реперною точкою, точкою відліку. Вийдемо свій батальйон по всьому проспекту, звертаю увагу на людей, всі люди дивляться, хтось маше, хтось плаче. А я водитель БТРС, не сидів ні разу до цього на БТРі. Мені повезло, що зі мною був командир нашої роти, позивний «Грифон». Зараз він інвалід. Кілька днів на приведення до готовності, знов заняття, а згодом і перші бойові виїзди. Під час виконання чергового завдання колона проїжджала через якесь село. Враження певного сюрреалізму не відпускає до сьогодні. Стоїть на обочині чоловік 20 молодих людей, від яких можна було все що угодно чекати. Ребята всі натовсь, ми проїжджаємо мимо, насторожено, готові на все. И в это время на встречу выезжает автобус, маршрутный автобус, да, висит на нем такой-то завод, телет такое-то село. Он приехал просто за людьми, которых везет на смену на какой-то завод, наверное, Ахметовский. То есть мы со всей Украины приехали сюда, бросили семьи, бросили работу, приехали сюда решать вопросы об единой Украине, а тут люди молодые продолжают работать. Перший бій, в якому взяв участь Микола Магомет, стався 3 вересня неподалік від Маріуполя. Для Миколи Андрійовича він завершився пораненням і лікуванням у кількох госпіталях. Близько 3 тижнів провів у Дніпропетровському госпіталі, потім лікував наслідки черепно-мозкової травми в Миколаєві. Згодом знов поїхав до зони проведення антитерористичної операції. А в другій половині січня 2015 року Миколу Магомета відправили до Донецького аеропорту. Утримувати там було вже майже нічого. Лише РЛС була ще під контролем українських військових. На тих, хто там залишився під завалами, що витащили 200-х, витащили 300-х, витащили. Ми ще об этом не знали, задачу бойову. Нас бросили з-під вал на вахи. Сутки ми йшли на переході. Це, опять, ми всі були холодні, голодні. Не обогреться, не поїсти. Спішили тільки на дозаправку і вперед. И Водяное, знаменитое село Водяное, это 2 километра от аэропорта. Боевая задача была поставлена практически сходу. Не заходя в село, мы пошли в головную колонию на аэропорт. Аби зайняти свої позиції і виконати задачу, треба було об'їхати РЛС навколо. Та противник не давав зробити це. Посилював обстріли. Починають ще більш плотно гасити. Пошли первые мины, первое попадание стрелкового оружия по бетеру. Это уже чувствуется по щелчкам. Туман. Самое главное, что я забыл, туман. Туман и не спас нас. У меня все 4 моста работали, впереди идущий БТР работал только 2 моста. Он садится на мосты, я начинаю его бить сзади, чтобы вытолкать. 2, 3, 5 метров сажусь и я. Все мои 4 моста тупо крутит, и я сел у БТРов при весе 12 тонн. Днище плоское, все 4 колеса, 8 колес вращаются бесполезно.
обстрел настолько становится плотный, что выполнение дальнейшей боевой задачи не идет речи. Главное спасти людей. Команда покинула технику, уставшимся на оставшийся БТР. Виїжджаємо в Водяне. У Водяному перегрупуванні ще одна спроба зайняти свої позиції. Але вогонь настільки рясний, що дістатися терміналів неможливо. Тим більше почався світовий день. Українці у сепарів як на долоні. Поступила команда рятувати техніку. На МТЛБ військовому гусеничному тягачі виїхали за БТРами. Той день Микола Магомед згодом назве ще одним днем свого народження. Ми виїхали на забрання техніки, на те, щоб її забрати, витащити з аеропорту. Со мной поехал Руслан Гребцев, он тоже кибер, знаменитый по-своему, он киевлянин. До войны он был менеджером по продаже автомобилей. В войну стал достаточно, ну не стал, он был таким бесстрашным. Вот. Руслан, мы с Русланом вдвоем, как водители БТР, сели на МТЛБ, зацепили первый, вытащили за РЛС-ку, затянули. А следующий БТР находится дальше, то есть ближе к сепарам. Подъезжаем к ним. Я на МТЛБ должен был цепить трос, я это сделал. Руслан подбежал к своему БТРу, завел. Я впервые увидел, насколько плотный был огонь. Вот, что весь его БТР был сиреневый. Это у меня так представление было. Весь простреливался, было насквозь. Насквозь, когда стреляли с ДШК, он прострелился насквозь. Вижу, Руслан чудом завел свой БТР. Мой МТЛБ, на котором сижу сверху, МТЛБ – это просто плоская площадка. Никакой башни, никакой защиты нет. Я сижу сверху, водители внутри. Задом не сдают, чтобы затянуть, чтобы я мог накинуть серьгу троса. Крещу маты-перематы, снимаю каску, которая потом трижды у меня слетала от осколков. Бью каской, крещу ему, сдавая задом. Не знаю, я потом с ними не разговариваю, никто с ними потом не общался, он начинает тупо ехать вперед. Руслан не может ко мне взобраться, и на МТЛБ, спереди есть такой вал с тросом, это тягач фактически. Вижу, Руслан садится спереди и хватает этот вал руками, и этот поехал. Нет, чтобы поехать обратно к нам, назад, он поехал прямо к сепарам вперед, на новый старый терминал. Вылетает на взлетку, естественно, и сепары это тоже, наверное, не ожидали, я не знаю, что они подумали в этот момент. Огонь потом позже перенесли, мой бронежилет несколько раз попадала пуля, я потом его изучал, чтобы прикрыть нижнюю часть, вижу окровавленный, чей-то лежал, здесь уже бронежилет. Прикрыл ноги кое-как, раза три стала каска у меня от попаданий. Вижу, взгляду Руслана уже нет. Перша думка страшна, від Руслана нічого не залишилось, а згодом прийшла впевненість, що побратим живий, а відтак його треба знайти і врятувати. Микола покинув тягач і залишився під обстрілами бойовиків на території колишньої пожежної частини. Ворог знав, де він знаходиться, і не полишав спроб знищити. Тут я потеряв перший раз сознання, очнувся через півчаса весь в крові, в соплях, ну що це таке от. Мінозорна травма. Чим вона цікава, що відбувається мощне возникновення давлення атмосферного, і тут же воно схлопується. Сосуди моментально лопаються, я не знав про це, тому що спустя дві тижні, коли я вперше зняв з себе футболку, все тіло було синє, припухло, це все були мощніші кровоизлияния. Ну, мабуть, кровоизлияние подобне, як мені врач сказав, відбувається в голові, внутрі, в внутрішніх органах. Вторая попытка выбежать на взлетку, искать Руслана, то же самое, потому что они уже перестрелялись, пошли, я вижу уже пулеметные очереди, автоматные очереди, опять отползаю, нашел себе место укрытия, трансформаторная будка во дворе, пожарное счастье. Міни пролітали майже на голову, розривалися так близько, що Микола Андрійович втрачав свідомість. Очнулся, возле меня и трансформатор стоит, и двери раскрываются, ветер очень сильный. Третья попытка уже под вечер выходить туда, сразу же обстрел. Все видно им. Мы же в тепловизор смотрели. То есть делать три попытки никак. Вспомню, что у меня наконец-то есть телефон. Начинаю как-то по телефону, как выходить, куда выходить, кто будет помогать, сопровождать или что делать. Вот. Вышел на связь, ребята начали меня сопровождать. Коля, у тебя два шанса. Либо сейчас выйти в итоге наших переговоров, потому что любой, кстати, малейший мой звонок или мне звонят, сразу создается обстрел, потому что, я так понял, они фиксировали и мобильные телефоны. У нього був тільки один шанс врятувати своє життя. Вночі пішки пройти кілька кілометрів до своїх позицій. Інакше наступного дня планували зачищення території. Разом з сепаратистами міг загинути і Микола. Коли складав в голові план дій, побачив двох ворогів з гранатометом.
и вижу, два человека передвигаются. Два человека передвигаются, из подствольного гранатомета обстреливают все проемы пожарки. Они не знали, где в этот момент я нахожусь, тупо стреляли с подствольников. И вижу, потихонечку перемещается черга, и к этому ворота входит ходуном от ветра, ворота этой трансформаторной подстанции, где я находился. Разговаривают между собой в кроссовках, они знают все, где что находится. Я это обратил внимание, потому что белые кроссовки, над ним были белые кроссовки, наверное, второй предположил тоже в кроссовках, чтобы тихо ходить. Ну, в конце концов, это удобная обувь. И в этот момент, когда он направляет гранатомет выстрелить с 40 метров в мой проем, выстреливает, в этот момент ворота в очередной раз закрываются. Граната взрывается снаружи, об ворота, я теряю в очередной раз сознание. Но очнулся уже ближе к полуночи, опять телефон заработал, я вышел. Ну, честно, я уже не помнил, я не мог найти ни автомата, ничего. Я взял с собой тупо два кирпича, это рефлекс, наверное. Так з цими цеглинами і пішов до своїх, по орієнтирах, які дали напередодні товариші. Руслан, на щастя, теж залишився живим і також дістався своїх. Чоловікам дали кілька годин на відпочинок, а далі – чергові бойові завдання. По мнению всех, хто тоді був дві тижні в Октябрьську кампанію, по сравнению з тими двома тижнями, це небо і земля, тому що там хоч якось було укриття, хоч якась була ротація, хоч якась була защита, хоч якісь були підвози. Ну, тоді було мінімум наших потерь в то время. Микола Магомед неодноразово дивився смерті у вічі, але найстрашніше не це, а коли гине твій товариш. Микола Андрійович з надзвичайним сумом пригадує хлопця, якого не стало в останні дні протистояння в аеропорту. Це Міша Лобріщенко, 14 февраля, два дні назад було. Була годовщина його, осколок попав під каску. Мальчику 24 года. Дома еще брат и две сестры, папы нету, Очаков. Когда были похороны, мы приехали. Кто был тогда? Николаев. Весь Очаков вышел. Ну, а там стоит морской пехоты, наверное, морских соединений в черной форме. Смотрю на этих музыкантов, такие морды, со своими балалайками, своими гитарами, своими там этими... Смотрю этих людей, которые шли с нами, сытые, довольные, крепкие. Да, не всем надо воевать. Но почему-то Миша. Миша, которая расслушала рядом со мной была, балагур, неряха в каком-то смысле был слово, не следил за одеждой, ему подсказывал. Миш, может, все-таки посушишь валенки, его завтра опять надо, все, надо идти в рейс сместить. Да, и так нормально. Миш, возьми мои носки. Взял мои носки запасные. Спасибо. А потом Мишу привозят. Осколок попал под каску. Выбежал, когда стрелял. Уже по прямой наводкой уже по нам били. Нас уже вытесняли. Это уже было 28, по-моему, января. Вот. Миша выбежал с окопа, чтобы товарища занести. Осколок попадает. Сразу ту же смерть. Ни целокс не помог, ничего не помог. Після армії Микола Магомед повернувся до викладацької діяльності. З хлопцями він відволікається від всього пережитого. Хоча допитливий розум його вихованців все одно повертає Миколу до сходу і сумних спогадів. З дітьми я там і тут спілкуюся на ці теми, так чи інакше. Звісно, нічого не говорю плохого, тяжкого, такого для дитячої психіки. Але мені дуже приємно, коли, допустим, в цій школі я бачу гімн, виконання гімна. От я опаздую іноді, да, у мене перший урок. Гимн поется не один раз в неделю, дежурный раз в неделю. Он поется здесь, в 38-й школе, ежедневно. Есть ряд детей, которые опаздывают, они стоят в фойе школы, исполняют гимн. А еще, когда вы заходили в школу в 38-м, увидели, там есть такой маленький стеклянный предбанник, самый первый, перед вахтером. И я когда опоздал в один день, и дети стоят, в этом предбаннике нет видеокамер. Там их никто не видит, взрослых. Они стоят и исполняют гимн.